Вітаю! Зйомки місяця через телескоп Целестрон C8A оптичної системи Шмідта-Касегрена з апертурою 203 мм та фокусною відстанню 2032 мм. Астрокамера SVBONY SV305. Це зйомки 2020 року. Ніч була не з найкращим станом атмосфери. Ви бачите, як деталі зображення трясуться. Це рефракція світла, викликана турбулентністю в атмосфері Землі. Я все ж таки вирішив завантажити на канал ці матеріали, щоб показати, які деталі можна, так би мовити, витягнути з відеозйомок при подібній атмосфері і такій не найкращій якості зображення, скажімо так. Самому було цікаво обробити зображення новими алгоритмами і методами, яким я навчився за останні роки. При перегляді обов'язково розгорніть відео на весь екран і увімкніть високу якість зображення в налаштуваннях плеєра. В коментарях від відео до відео я бачу дуже багато однакових питань. Тому я даю відповіді, розповідаю детальніше, наприклад, чому у великих кратерів плоске дно. Також у кількох відео я вже детально розповідав про структури, рельєф поверхні місяця. Зараз ще хотів би згадати про колір місяця. Це дуже поширене питання на каналі. Якого кольору місяць насправді? Чому на різних знімках, в тому числі з космічних апаратів, і при зйомках телескопами з Землі, ми бачимо то сіру, то коричневу, то жовту поверхню місяця? Поспостерігайте за місяцем з моменту сходу над обрієм і до заходу. Я це робив багаторазово. І ось про що мова. Наприклад, місяць сходить у повні відразу після заходу сонця. Якого кольору місяць на сході? Правильно, найчастіше темно-помаранчевий або помаранчево-червоний, коли тільки піднімається над обрієм. Далі. Якого кольору стає місяць після досягнення так званої кульмінації, найвищої точки над обрієм цієї ночі для цього світила? Перетин небесного меридіана. Так якого кольору місяць? Замислились чому? Від червоного і помаранчевого низько над обрієм колір місяця змінюється до біло-сірого, коли він високо в небі. Перед тим ми підкріпили свої знання з вами в оптиці і згадуємо, що світло в атмосфері преломлюється таким чином, що об'єкти космосу, які ми бачимо на невеликій висоті над горизонтом, забарвлюються в теплі кольори. Червоний схід сонця, наприклад. Так, атмосфера, повітряна оболонка Землі, прикрашає місяць в даному випадку. І що виходить, враховуючи знання оптики і те, як заломлюються червоні та сині промені на межах середовищ різної густини в атмосфері? Правильно, заломлюються по-різному. Відповідно, коли місяць низько над обрієм, світло проходить щільніший шар атмосфери. Місяць більш червоний, не дуже яскравий. А місяць ближче до зеніту яскравіший, колір ближче до холодних відтінків. І це ближче до реального кольору місяця. Це все оптика, фізика, це природа. При зйомці камерами ми можемо налаштовувати так званий баланс білого, керувати окремими каналами кольорів. Якщо збалансувати 3 канали кольору, вийде сірий місяць на зображенні. Хоча його реальний колір все ж таки сіро-коричневий. Але не дуже коричневий і не всюди. Сама поверхня місяця відрізняється за кольором. Подивіться на каналі кілька відео, які так і звуться «Кольоровий місяць». Там я демонструю реальні зйомки, але з певними алгоритмами накопичення кольорового сигналу і підсилення кольорів. Місячна поверхня насправді різнокольорова. Просто це дуже важко помітити оком, але іноді можна. Це вже геологія, окрема цікава тема.
А ще поверхня сильно відрізняється по альбедо. Тобто є більш яскраві і більш темніші ділянки поверхні. При певних налаштуваннях камери може здаватись, що деякі ділянки на місяці майже світяться. А прибираєш контраст і змінюєш експозицію, і ось вже бачиш, що там, де були білі плями, насправді не білі плями, а просто більш світла поверхня з горами, кратерами. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео, бо його реально було нелегко зробити. Якщо ви дивитесь відео на цьому моменті, це означає, що вам цікаво це, а я радий, що зміг зробити те, що цікаво моїм глядачам. На жаль, я не маю балкона з видом на південь, де можна побачити місяць, і не маю подвір'я приватного будинку, де я міг би встановити телескоп у будь-який вечір. Моє рідне місто Харків під постійними обстрілами з боку божевільних рашистів, тож мені нічого не залишається, як купу обладнання разом з телескопом періодично везти на автомобілі далеко за місто для зйомок. Окрім того, я завжди проводжу зйомку і монтаж відео в найвищій якості, з максимальним бітрейтом, у нестислому форматі для збереження деталей на зображенні. Це сотні гігабайт і терабайт зйомок. Тому я дуже вдячний всім, хто є спонсором каналу. Ви можете знайти лінк на PayPal в описі під відео, а також кнопку «Спонсор» в плеєрі YouTube. Дякую за підтримку і допомогу. Підписуйтесь на нові відео і трансляції, тисніть дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Бажаю безхмарного неба астрономам і спостерігачам, мирного неба добрим людям.